Почесне консульство Латвійської республіки в Закарпатті офіційно відкрито. Представництво Латвії відкрило свої двері в Ужгороді на православній набережній 7. Це вже шостий регіон України, де працює консульство. Латвійська республіка вже відкрила своє консульство почетне в Дніпрі, в Запорожжі, в Львові, в Одесі і в Чернігові. Це шостий. І що планується, щоб во всіх регіонах України були консульства республіки. Впредь Латвія буде захищати ваші інтереси в Євросоюзі, в Європі. І ми будемо теж разом з вами боротися проти агресії. Через ці представництво ми зможемо зміцнити наші зв'язки. Ми маємо багато політичних стосунків, але потрібно також будувати зв'язки з регіонами України. Почесний консул Латвійської республіки в Ужгороді Юрій Ігнатко, 29-річний бізнесмен деревообробної галузі, за фахом правознавець, окреслив завдання, які ставить перед собою. Обмін культурним значенням, спортивними заходами і розвитку туризму між нашими регіонами, і обміну студентами, і на перспективу, звісно, це економічного розвитку, за залучення інвестицій і розвитку бізнес-інтересів. Важливість співпраці та обміну досвідом з європейською країною підкреслили і представники міської та обласної влади. Починаємо, звичайно, з співпраці в культурному, в спортивному напрямку. Я спілкувався з представником з Чернівецької області, є в них вже досвід обміну, і дуже це зараз важливо саме обмін дітьми, особливо це дітки, батьки, яких приймали участь в антитерористичній операції. Ми знайдемо місто-побратим, яке буде побратимом нашого міста Ужгород. Наші регіони будуть здійснювати взаємодопомогу і спільну роботу в рекреаційній сфері, допомогу в туристичній, спортивній, в інфраструктурній, по розбудові проєктів і відкриття цього почесного консульства і призначення відповідної посадової особи нас лише наближить до цього. Вектори співпраці окреслені, попереду кропітка і вкрай важлива робота для реалізації поставлених завдань.